Ми не збираємося миритися з тим, що є корупція. Ми знаємо, що корупція – це певна така ракова пухлина в суспільстві, і з нею потрібно постійно боротися. Ми не боїмося це визнавати, що так, в патрульній поліції є деякі негідні такі вчинки, які сприймаються, а саме отримуються неправомірні вигоди. Але ми з цим боремося, і ніхто не хоче закрити якогось питання, ніхто не буде прикривати когось. І неважливо, що це заступник начальника управління чи звичайний рядовий поліцейський. Розслідуванням цієї справи займається слідче управління Державного бюро розслідувань. Оперативники ДБР брали участь у затриманні заступника начальника управління, начальника відділу управління патрульної поліції Миколаївській області Руслана Тужлова. Слідчим проводилися певні слідчі дії, здобуті були докази і відбулася реалізація за оперативним супроводженням працівників СБУ та відділу внутрішньої безпеки. Наразі звертаємося до суду з обранням запобіжного заходу. Наскільки мені відомо, процесуальний керуючий, крім арешту, не дає можливість і внесення залогу. Сума застави мені невідома, ну, я думаю, що, відходячи з практики, це буде порядка 150 тисяч гривень. Нагадаємо, 5 лютого заступника начальника управління патрульної поліції Руслана Тужлова затримали за отримання хабара за сприяння у поверненні вилученого патрульними авто. Сума хабара – $300 США. Валентина Гурова, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.